Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» розпочинає інформаційний день. Сьогодні п'ятниця, 11 жовтня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Вночі на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка сталася дорожньо-транспортна пригода. Подробиць патрульна поліція поки не повідомила. Зі слів старшого інспектора патрульної поліції в області Людмили Чернилевської, загиблих і травмованих немає. Ознак алкогольного сп'яніння водія не виявили. В Хмельницькому за ніч поліція виявила 5 нетверезих, за кермом дорожньо-транспортних пригод не було. На службу 102 за ніч в обласному центрі надійшло 63 виклики. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 41 випадок. 9 дітей народилися за ніч у Хмельницькому перинатальному центрі, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Лідія Ланкевич. Це 3 хлопчики та 6 дівчаток. Найбільша вага малюка – 4 кілограми 200 грамів, найменша – 2 кілограми 780 грамів. Сьогодні о 9-й годині відбудеться покладання квітів до меморіальної дошки пам'яті героїв Небесної Сотні та учасників АТО на Майдані Незалежності в обласному центрі. Про це новинам на Суспільному повідомила головний спеціаліст інформаційного управління Хмельницької міської ради Наталія Воронка. Та додає, о 10-й відбудеться панахида за загиблими героями російсько-української війни та освячення пам'ятників на кладовищі в мікрорайоні Ракове. На місці подій працюватиме наша знімальна група. Подробиці дивіться в наших наступних випусках новин, а також на нашому офіційному сайті та на нашій сторінці у Фейсбук. Благодійний ярмарок на користь поранених на сході українських бійців влаштували в Солобковецькому закладі загальної середньої освіти 1-3 ступенів. Голова учнівської ради Дарина Маховей каже, думка торгувати домашньою випічкою та передавати гроші захисникам спала самим школярам 4 роки тому, а вчителі та батьки ініціативу підтримали. Цього разу в Солобковецькій школі це 4-й благодійний ярмарок. Благодійний ярмарок проводять на великій перерві, яку подовжили на 10 хвилин. За півгодини школярі встигають все продати, купити і з'їсти. Виручені кошти будуть йти для воїнів АТО або ж на інші благодійні мотиви. Четвертокласниця Софія принесла на ярмарок півники на паличках, які виготовляла, каже, разом із мамою. Цукерки продає по 5 гривень. Ми брали оцет і цукор, змішували і заливали формочки. Учителька Софії Людмила Салій розповідає, ціну за домашні солодощі діти правлять самі. Такий тортик, наприклад, 15 гривень, є яблука запечені по 10 гривень. І тут я бачу, торгу немає, тому що це все йде в благодійний фонд. Ми коли були в першому класі, ми тоді взяли перше місце, і ми тоді більше 500 гривень торгували. Найбільше випічки на ярмарок принесли молодші школярі. Найбільшу участь беруть учні молодших класів. Взагалі, нас дивує, наскільки вони активні, тому що долучається більша частина класу. Директорка школи Наталія Ткачук каже, організувати такий ярмарок запропонували школярі з учнівської ради. Вони ж вирішили віддавати гроші бійцям-землякам. Якщо ми передавали на якийсь відповідно там фонд, діти чомусь не хотіли. Захотіли передавати особисто в руки людині, яка потребує цієї допомоги. І от так сталося, що у Дунаївцях хлопчини відорвали руки і ноги. І перша така ярмарка була, гроші вилучені на ці ярми, передали цьому хлопцеві. Він був дуже задоволений, і діти особисто передавали, зустріч була. І тому вирішили кожного року робити такі ярмарки. Зі слів директора школи, кожного року виручають до 8 тисяч гривень. Кому передадуть гроші цього разу, визначаються. Зараз має під'їхати голова ветеранів АТО в Ярмолинецький район і сказати, хто саме потребує такої допомоги. Директор каже, в школі влаштовували різні благодійні акції на підтримку бійців на Сході. Ліпили вареники, робили голубці та переправляли на фронт. За її словами, і діти, і батьки долучаються активно. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Наш випуск на цьому завершено. За кілька секунд на каналі «UA Поділля» буде «Твій ранок». Ми з вами зустрінемося о 8-й годині.